Шановні друзі, вокально-інструментальний ансамбль «Ватра» під керівництвом львівського композитора Ігоря Білозіра щиро вітає вас і бажаю вам приємного, доброго настрою. Своєю програмою ми пропонуємо здійснити мандрівку до невичерпної народної пісенної криниці, вшанувати пам'ять великого Кобзаря, і допоможе все це нам зробити народна пісня, пісні новіші Тараса Григоровича Шевченка, пісні народжені у нас в колективі, і продовжуємо українськими народними піснями з Галичини. Ой, до Львова, до Ріженька, до Львова, обсаджена виноградом, то вкола, обсаджена виноградом, то вкола. Shut up.
дівчатам дуже радий, що три-три-ра кличу їх вишневий сад. До Львова, до Ріженька, ой, у полі нивка і жартівлива пісня з Прикарпаття «Замкнем хати на замок». Ще одна народна пісня з Закарпаття «Кедьми прийшла карта». А одна заплаче, бо я її брав, а друга заплаче.
Шановні друзі, послухайте, будь ласка, маловідому пісню Володимира Івасюка на його ж вірші, яка називається «Там за горою, за Крем'яною». Я вже говорив, що в нашу програму війшли твори, які вже стали своєрідними візитними картками нашого ансамблю. Це в основному пісні Ігоря Білозіра. І зараз до вашої уваги дві його пісні. Розбилося миленько і люстро над
великість Ігоря Білозіра, навіщо Богдана Стеменка, неси мила сна і весільний марш. А зараз, шановні друзі, знайомтесь, будь ласка, із нашим ансамблем. Клавішні інструменти Тарас Іванів. Співає солістка ансамблю, заслужена артистка республіки Оксана Білозір. Yeah.
вечір, любі друзі. Нам дуже приємно сьогодні в цьому залі знову зустрітися з вами. І, звичайно ж, були б дуже раді, якби наша сьогоднішня зустріч була недаремною, щоб ми почерпнули один від одного щось хороше і добре. Ну, а що стирає границю між людьми, як не музика, як не пісня, як не народна пісня? Саме тому я й продовжую свій виступ українськими народними жартівними піснями! Добре, не ті повісті зібрали на кохання.
А тепер до вашої уваги прозвучить українська народна пісня на вірші Тараса Григоровича Шевченка «Летить галка через валку». Вітер зграє, мороз.
Почішаться, добрі люди, як холодні хвилі, поки схочуть, поки стане всередишно сили. А потім собі подивляться, як сирота плаче, потім спитає, де сирота, не чує і не бачить. Перед тим, як прозвучить наступна пісня, хочу вам сказати, що цього року в червні місяці наш колектив буде відзначати своє перше десятиріччя. Ми, звичайно ж, за цей час ми об'їздили весь Радянський Союз, побували далеко за його межами. Польща, Угорщина, Німеччина. Два рази побували у Афганістані, який залишив надзвичайно глибокий слід душі кожного із нас. І, власне, пісня, яка зараз прозвучить, появилась у нашому репертуарі після нашої першої поїздки по Афганістану. Називається вона «Збирались хлопці». Написали її Ігор Білозір та Богдан Стельмах. Далеку сторону збирались.
прозвучала пісня Ігоря Білозіра на вірші Петра Запотічного «Коханий». І зараз я вам хочу запропонувати ще одну пісню цих авторів, тому що не можу попрощатися з вами, не можу залишити сьогодні цього залу, не зігрівши згадкою пам'ять кожного з нас про найдорожчу святу людину. Музика Ігоря Білозіра, вірші Петра Запотічного «Ніби вчора». Thank you.
ось несподіванка. Напевно, ви знаєте, що цього року ми відзначали ще одну ювілейну дату. 40-річчя із дня народження і 10-річчя із дня смерті Володимира Івасюка. Навіть цього року вже у нас на Україні появився новий конкурс-фестиваль, який буде називатися «Червона рута». До речі, у Львові зональний відбір до цього фестивалю, який відбудеться у вересні в Чернівцях, уже відбувся. А зараз я вам хочу запропонувати одну із пісень Володимира Івасюка, пісню, яку він написав на вірші Дмитра Павличка, називається вона «Над морем». Мені чомусь здається, що вона дуже тісно переплелася із його особистим життям. Пісня досі не співана, і я її з радістю виношу на ваш суд. Слава знов сягає.